Відтепер папір, скло, тару, пластик, батарейки співвласники будинку ОСББ «Київська 7» кидають у контейнери, пофарбовані у різні кольори – жовтий, зелений та червоний. Таку сортувальну практику, звичну для більшості європейських країн, розповів голова ОСББ «Київська 7» Володимир Виваль, люди сприйняли з розумінням. Він каже, згідно з законом України, з 1 січня цього року усі українці зобов'язані сортувати сміття. Але наразі цей процес відбувається повільно, тому вони вирішили показати приклад. Підписали договір з приватним підприємцем, який скуповує дану сировину, і поставили контейнери за його кошти. Всю сировину, яку ми тут назбираємо, наші співвласники, і не тільки наші співвласники, кидають в ці контейнери, приїжджає підприємець, ми зважуємо, всі кошти, отримані від здачі сировини, йдуть на рахунок ОСББ, відповідно, потім в подальшому на утримання будинку та прибудинкової території. В нас виникла така ідея, окремо ми будемо, от, наприклад, за ті кошти, що ми здали, на даному контейнері ми будемо робити фотографії, і будемо вішати, що, наприклад, від здачі сировини ми в нашому будинку зробили оце. Тобто це буде стимулювати самих співвласників, щоб самим приносити сюди і здавати. За спостереженнями Володимира Виволя, люди поволі звикають сортувати сміття. І це згодом стане для них звичною справою, бо зрештою усе робиться для їхнього комфорту та екології. Пан Василь – пенсіонер. Раніше сміття не сортував. Але каже, це зовсім не складно. Такої ж думки інші мешканці будинку на Київській 7. Пластмасові пляшки я окремо відложую, склотару окремо, кордон окремо. Я не збираю гори, назбиралося там, пакет кинув, йдеш в магазин, по дорозі викинув, і все. Хто захоче, то зробиться, знаєте, а хто не захоче, то... Я, наприклад, задоволена тим, що то бутилку відокремити, одну бутилку від, чи там скло, чи там... Немає нічого важкого. Маленькі кульочки пофасував, викинув і все. Люди повинні самі це зрозуміти, що так краще буде. Контейнери для сортування сміття на Київській 7 встановили лише декілька днів тому. Але голова ОСББ сподівається, така практика буде успішною, а їх досвід переймуть інші тернополяни. Анжела Шова, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.